А на Бахмутському напрямку, як пишуть західні аналітики, українські війська просунулись на південний захід від Верхньокам'янського, а також поблизу Хромового та Кліщіївки. Наразі позиційні бої тривають поблизу Богданівки, Іванівського, Кліщіївки, Андріївки та Південного. За словами військового глядача Костянтина Машовця, на цій ділянці фронту для того, аби наростити сили, командування противника вело у бій по напрямку Берхівка-Богданівка такий собі окремий розвідувальний батальйон «Пламя». Загалом зі складу цього добровольчого штурмового комплексу на Бахмутському напрямку на даний момент розгорнуто до 7 окремих добровольчих розвідувальних штурмових бригад, 9 окремих розвідувальних штурмових загонів. Тобто з формальної точки зору під Бахмутом діють головні сили цього ДШК. Ймовірно, командування ворога у районі Бахмута знайшло, як йому здається, достатньо вдалий спосіб забезпечувати безперервність свого наступу. Воно почергово активізує свої передові підрозділи на різних ділянках у межах одного оперативно-тактичного напрямку. Спочатку ривок у бік Богданівки та в районі Хромового зробили підрозділи парашютно-десантних військ. Після того, як їм стало вкрай потрібне доукомплектування та перегруповування, тут же активізувалися передові підрозділи мотострілецьких з'єднань. Цілком ймовірно, що після того, як вони видихнуться, активізується відновлена російська десантура. У цьому відношенні є достатньо показовим фактом поповнення з'єднань 2-го армійського корпусу стрілецькими батальйонами мобілізаційного резерву, які прямо вели до складу цих бригад. Таким чином, на даний момент на Бахмутському напрямку, включаючи південний фаз сіверського виступу та райони, розташовані південніше міста, оперує груповання військ противника, яке нараховує 19 формувань рівня бригада, 21 формування рівня полк, 15 окремих батальйонів та 18 тактичних загонів. Його загальна чисельність сягає більше 77 тисяч осіб. А далі ми поговоримо про Лимано-Куп'янський напрямок, де російські війська нібито нещодавно просунулися на схід від Тернів. Втім, ці інформації не підтверджували Генштабі ЗСУ. Там повідомили, що українські захисники відбили 19 атак ворога в районах Синьківки, північно-східніше Петропавлівки та в районі Серебрянського лісництва, де противник за підтримки авіації безуспішно намагався прорвати оборону наших військ. Вже впродовж кількох місяців російські війська намагаються розширити зону контролю. Основна ціль – місто Куп'янськ. На північний схід фронт підійшов в притул до Синьківки, захоплення якої загрожує подальшим наступом на райцентр. Росіяни атакують ліс біля лиману першого, досягли часткових успіхів і намагаються заїхати колонами до Синьківки. Поки всі спроби вдається відбити. Спікер сухопутних військ Володимир Фітьо нагадує, що штурми активізувалися на початку жовтня, і зараз через втрати противник змушений підтягувати резервні батальйони. Активно використовують як техніку, так і людський ресурс. Звичайно, техніку бережуть більше, а людський ресурс ролі для них не відіграє. За Куп'янськом відкривається простір далі як на Харків, так і на Ізюм, звідки противник знову зможе загрожувати з півночі Слов'янську та Краматорську. І, судячи з усього, українські військові готуються до серйозної битви за Куп'янськ. До району Лиману 2 росіяни перемістили інженерні підрозділи, що може свідчити про підготовку до переправи через Оскіл. На думку військово-політичного глядача Олександра Коваленко, не виключено, що ворог спробує перейти на протилежний берег північніше Куп'янська. Він зазначив, що це один із варіантів. Вони могли б спробувати зайти і через прикордонну смугу. Але там є наші лінії оборони. Швидше за все, російське командування дійшло висновку, що їм простіше форсувати річку, ніж сухопутними шляхами заходити з території РФ. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, на Куп'янському напрямку командування противника продовжує докладати певних зусиль, аби наростити темпи свого наступу. Зокрема, по напрямку Куземів-Кастельмахівка вже як декілька діб до атак підрозділів 1432-го мотострілецького полку доєднались підрозділи 27-ї окремої мотострілецької бригади. Переміщені нещодавно у цей район з півдня. Однак у сенсі результативності командування противника це нічого суттєвого не дало. В районі села Тавліжанка, очевидно, з метою посилення вогневої підтримки підрозділів 25-ї окремої мотострілецької бригади, які вперто намагаються пробитися у Синьківку, противник розгорнув додатково до 2 гаубично-самохідних артилерійських бригад. На Лиманському напрямку окупанти перейшли до постійних штурмів по лінії Макіївка-Терни. Фіксуються спроби просунутися у Серебрянському лісництві. Також ворог посилив тиск з боку Діброви. І от у відкритому доступі з'явилися перші фото, які підтверджують факт потоплення у Феодосії великого десантного корабля «Новочеркаськ» зі складу Чорноморського флоту РФ. По суті, щоб розгледіти на зображенні саме знищений «Новочеркаськ», доведеться приглядатись дуже уважно, бо в результаті потужного вибуху надбудова корабля знищена, а корпус не просто зазнав масштабних руйнувань, його буквально вивернуло. І можна опізнати хіба що окремі елементи будови ВДК. Слід звернути увагу, що «Новочеркаськ» затонув біля причалу з кранами для розвантаження, що
заодно підтверджує факт, що на борту цього корабля був важливий та вибухонебезпечний вантаж, нищення якого виконали Сили оборони України. Центр стратегічних комунікацій при ЗСУ стверджує, що на борту Новочеркаська була саме партія шахедів. В свою чергу речник повітряних сил Юрій Ігнат натякнув, що для ураження використовували саме західні крилаті ракети, адаптовані під наші літаки «Шторм Шедоу». Супутникові знімки у відкритому доступі демонструють, що 24 грудня 2023 року десантний корабель РФ в тимчасово окупованій Феодосії стояв саме в тій точці, де нині лежить затонулий Новочеркаськ. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте ваші подобайки та обов'язково прокоментуйте це відео.